Hello, dear friends. It's nice to be with you again. Вітаємо, любі друзі, dear раді friends. знову з вами бути. It's nice to be with you again. Hello, Anastasiia. Thank you for translating. Вітаю Анастасію, дякую за переклад. Okay, take time to arrive at yourself. Візьміть час, щоб прийти до себе. Turn your hands Розгорніть руки. and slowly move downwards. Повільно вниз їх пронесіть. And try to find traces of lightness in your body. Намагайтеся знайти такі скоринки щастя у своєму тілі. Take time to arrive at yourself. Візьміть час, щоб прийти до себе. Turn your hands. Розгорніть руки. Slowly stream downwards. Повільно вниз енергія нехай струменіть. Try to feel the forces of lightness in your body. Намагайтеся відчувати сили легкості у своєму тілі. Make a step to the right and feel your right column. Зробіть крок направо і відчуйте правий стовп. Come back to the center. Feel both columns. Поверніться до центру, відчувайте обидва стовпи. Make a step to the left. Feel the left column. Невеличкий крок наліво, відчуйте лівий стовп. Come back to the center. Feel both columns. Поверніться до центру, відчувайте обидва стовпа. Make a step to the right. Feel your right column. Крок направо, відчувайте правий стовп. Put the other leg around. Іншу ногу приставте. Feel both feet on the ground. Відчуйте обидві ваші ноги на землі. Lean back on your heels. Зараз немов би опираєтеся назад на свої п'ятки. Come back to the center. Поверніться до центру, назад. Feel both columns. Відчуйте обидва стовпи. Make a step to the left. Крок наліво. Feel your left column. Відчуйте лівий стовп. Put the other foot around. Іншу ногу навколо першої поставте. Put your weight on the heels. Вага на п'ятки. Listen with your ears to the heels. Дослухайтеся своїми вухами до п'яток, прислухайтеся. And come back to the center. Поверніться до центру. Feel both columns. Відчувайте обидва стовпи. Use your hands to create a stream forward. Використовуйте руки, щоб створити потік вперед. And follow the stream. І ідіть за цим потоком. Move your hands in a way that you create a stream backwards. Таким чином руками зараз ведіть, щоб потік назад створити. Invite your legs to walk. Запросіть свої ноги, щоб вони пройшлися. Invite your legs to walk backwards. Запросіть ноги, щоб вони пройшлися назад. Invite them to walk forward. Запросіть їх пройтися вперед. Invite them to walk backwards. Запросіть їх пройтися назад. Imagine the stream of the hands. Уявіть потік, який від ваших рук струменить. And let this pull your legs.
І нехай він тягне ваші ноги. Imagine the streaming backwards Уявіть потік назад. and follow the stream. І ідіть за ним. Use your fantasies to create the stream. Використовуєте свою фантазію, щоб створити цей потік. And follow. І йдіть за ним. Create the stream backwards Створіть потік назад. and follow. І ідіть за ним. And breathe. І дихайте. Just bring your hands to your center. Руки до центру. Invite, point to the floor at the right and left. І зараз на землю вказуєте направо і наліво. And slowly put your feet there. І повільно ноги туди ж стають. Lean backwards on the heels. Трішечки назад опираєтеся на п'ятки. Come forward to the center. Вперед до центру переходите. Let your hands rise that you become a star. Руки підіймаються і ви стаєте зіркою. A five-pointed star. П'ятикінцевою зіркою. Come back to the center. Поверніться до центру. Step forward or backward. Крок вперед чи назад. From your heart, point to left and right. Від серця показуєте направо і наліво. Step to left and right. Крок направо, крок наліво. Stretch your legs. Ноги випрямлені. Lean backwards a little bit. Трішечки назад нахиляєтеся, опираєтеся. Come forward to the center. Вперед до центру йдете. And try to find out how far the fingers have to rise. І намагаєтеся знайти, наскільки високо мають піднятися ваші пальці. To feel like a five-pointed star. Щоб відчути себе зіркою. Head, fingers, feet. Голова, пальці, ступні. Just stand upright. Просто стійте прямо. Have light feet. Світлі ступні. And slide to the side. І в бік вони роз'їжджаються. And very carefully step back. Дуже обережно назад ідуть. So, we try not to jump. Ми намагаємося не стрибати. Imagine someone is pulling at the right side. Уявіть собі, хтось тягне справа. There's a pull at the left side. Також хтось тягне зліва. And just follow. І ви просто хоп, і вже там. And carefully come back. І дуже обережно назад повертаєтеся. Let's include the arms. А тепер з руками. Slowly point to the floor. Показуєте на землю. One step, the other step. Один крок, інший. The fingers rise. Пальці підіймаються. The hands return to the heart. Руки повертаються до серця. The feet to the center. Ноги до центру. We do it sliding. А зараз це зробимо з роз'їжджаючимися ногами. You stand.
Ви стоїте, the arms start, руки починають рости, the feet follow, а ноги йдуть за ними. the hands come back, Руки повертаються назад, the feet come back. і ноги повертаються. Stretch one arm out to the side. Одну руку в бік витягаєте, Have the feeling it pulls your shoulder along when it comes closer. і відчуття, що вона тягне ваше плече. Воно стає більш близьким. Stretch this arm out and pull your shoulder along. Протилежне плече тягне інша рука. Do it with both arms. Тепер обидві руки тягнуть плечі. This other arm pulls this shoulder in and that arm pulls that shoulder in. Права рука тягне ліве плече, а ліва тягне праве. And let go. І відпускаєте. Try that going out actually centers you. Намагайтеся, щоб коли ви виходите, немовби з себе, щоб це вас до центру, до вас приводило навпаки. Starting with the arm centers you in the heart. Коли починаєте жести руками, то ви відчуваєте себе у своєму серці. Sliding out with the legs centers you in your body. Коли роз'їжджаються ноги, то ви відчуваєте себе в центрі свого тіла. So you're more centered than before. Тобто ви зараз ще більш у собі знаходитеся, ніж раніше. Do 3 steps forward. 3 кроки вперед. And you do this opening up, sliding backwards just a little bit. І зараз відкриваємося і назад ковзаємо. Arms and feet. Руки, ступні, Heels. п'ятки Front. і вперед. Middle. Тепер до середини. Arms. Руки, Feet. п'ятки, ступні, Heels. п'ятки, Center. центр, Center. центр. And breathe. Дихайте. Imagine the points of the 5-pointed star in front of you. Уявіть точки п'ятикінцевої зірки перед собою, вони на підлозі лежать. 2 feet in front, 2 arms, left and right. Перед вами 2 ноги, а справа і зліва 2 руки. Ви стоїте в голові зірки. Go to 1 foot. Пройдіться до однієї ноги And feel the column which is outside of the star. і відчуйте, що там один стовп. Walk to the arm at the opposite side. Тепер до протилежної руки зірки пройдіться. And put your weight on this column. І вагу перенесіть на цей стовп, на інший. Walk over to the other arm. Пройдіться до іншої руки. Put your weight on this side. Вагу перенесіть на цей бік. Walk forward to the foot at the opposite side. Пройдіться вперед до ноги протилежної. Put your weight to the outer foot. Вагу перенесіть на ногу. And come back to where you started. Поверніться туди, звідки ви починали. And breathe. Дихайте. One more time. Ще раз. To the foot. До ноги. Weight on one leg. Вага на цю ногу. To the arm.
До протилежної руки. Weight on the leg. Вага на ногу. Feel the column. Відчуйте протилежний стовп. To the opposite arm. До протилежної руки. Weight on the foot. Вага на ногу. Forward to the opposite leg. Вперед до протилежної ноги. Weight on the leg. Вага на ногу. Back to the start. Назад на початок. Just one O gesture above the head. Просто жест О над головою. Come back to the heart. Поверніться до центру. Horizontally. По горизонталі жест О. And come back to the heart. І поверніться до центру. Downwards. Вниз. Try to keep it big. Намагайтеся його тримати. Walk a circle around the star. А тепер навколо тієї зірки, що ми зараз йшли, робите коло. And do this O on the way forward. І шляхом вперед робите О. Arrive. Приходите. Create a second O on the way backwards. Шляхом назад створюєте друге О. And back to the heart. Повертаєтеся до серця. One more time. Create an І ще O. раз. Створюєте О. Arrive. Приходите. And backwards. Назад. The O goes forward О йде вперед. while you walk backwards. А ви йдете назад. Let's do it quicker. Давайте тепер швидше це робити. Arrive. Приходите. And O. І ще раз О. And quicker. І швидше. And quicker. І ще швидше. And arrive at your heart. Приходите до свого серця. And what you can try is that you do not concentrate on the walking, but you put all your energy and muscles power in your arms. І що ви можете спробувати, не концентруватися на тому, як ви йдете, а усю енергію вкладаєте у своє О. And the legs just follow. А ноги просто йдуть. So, concentration in the hands. Концентрація в руках. Slowly. Повільно. Arrive. Прийшли. Ooh. And hands to the heart. Руки до серця. Quicker. Швидше. Ooh. Back. Ooh. Back. I walk with my arms. Тобто я йду руками, а не ногами. Quicker. Ooh. Швидше. Ooh. Ooh. And ooh. Arrive at your heart. Прийдіть до серця. Breathe. Дихайте. Be happy with how you did it. І будьте щасливі тим, як ви це зробили. Feel the five-pointed star in the middle. Відчуйте п'ятикінцеву зірку у центрі. And do one last O around it. І останнє О навколо неї робіть.
Feel the star behind you. Відчувайте за собою зірку. Feel the star in front of you. Відчувайте перед собою зірку. Return to your center and breathe. Поверніться до центру і дихайте. And let's sit down for a minute. І на хвилинку сядьте. Just try to perceive the spaces within your body. Намагайтеся відчути простори у своєму тілі. There is no space. Everything is filled with bones and muscles and organs. В ньому багато просторів, усе наповнене кістками, м'язами. But for your feeling, you can look as if there would be rooms and spaces. Але по відчуттях ви можете так відчувати, немов би там кімнатки є, чи такі простори у тілі. How big is your left shoulder and your right shoulder? Наскільки велике зараз праве і ліве плече? The space of your belly, is it more filled with light or color? Простір вашого живота, він наповнений більше світлом чи кольором? The space of your chest, is it more like in a room at night or radiant as during a day? Простір вашої грудної клітини, він спокійний, як вночі, чи як сонце від нього багато променів іде і сяє? Your spine. Ваш хребет. It can hurt sometimes, maybe even now. Іноді він болить, може і зараз теж болить. But can you feel just the gesture of your spine? Але ви можете відчувати просто жест, який робить ваш хребет. It's uprightness. Що ви прямі. It's not just a stiff stick, it feels different. Не просто як палка пряма, а інше відчуття цієї прямоти. How to experience your breath. Ваше дихання, як ви його відчуваєте? The air coming out and coming back. Повітря, яке виходить і входить до вас. Is it a breath which feels very substantial or very Дихання. airy? Воно відчувається немов би наповненим субстанцією чи таким прозорим і дуже легким. And your legs, your feet, how do they rest on the ground? Ступні. Як вони відпочивають на землі? And how are they embedded in your breathing? Як вони у ваше дихання включені? Just let your breath flow and respond and expand.
І нехай ваше дихання просто тече, розкривається, розширяється. Enjoy that you have a body which can move. Насолоджуйтеся тим, що у вас є тіло, і ви можете ним рухати. A body you can communicate with. Тіло, з яким ви можете в діалог вступити. And invite him if you want to for a second round. І якщо хочете, запросіть його на другий підхід. And just feel a little bit the space around you with your hands. Відчувайте простір навколо себе своїми руками. As if your hands were like a nose where you can smell the air. Ваші руки як ніс, яким ви можете вдихати повітря. And just feel it a little bit everywhere, the left corner of your body. І можна різні куточки свого тіла, немов би понюхати руками. Лівий куточок, правий. In front, behind. Перед собою, за собою. As if you could touch it. Немов би ви можете доторкнутися до них. In all directions. В усіх напрямках. As if it wouldn't be an empty space. Немов би це не порожній простір, But something you can have a loving relationship with. а щось, із чим у вас дуже теплий зв'язок, стосунки теплі. Behind your head. За головою, Above your head. над головою, In front of your head. перед головою, Below. понизу, знизу, Behind. позаду, Aside. з боків. Relax your shoulders. Розслабте плечі. Just use the flat hands as if you could take a little bit of this openness and bring it closer. Використовуйте пласку долоньку, щоб принести трішечки ближче до себе оцей простір, відкрити і принести до себе. As if you could create a shape there. Мов би ви там можете форму створити. From many directions, from out there, come a little bit closer. Here it's fine. З різних напрямків до себе приносити, там, де будете гарне таке відчуття, що отут воно має бути. And now stand quietly and do it from different directions. А тепер просто спокійно стоїте і з різних напрямків це робите. And have a sentence in mind similar to the outer sphere of my aura condenses, densifies. І подумки ви думаєте, наприклад, щось таке, нехай зовнішній простір моєї аури ущільнюється. And do it also from within. Create a shell. Також і зсередини ви можете створити для себе таку мушельку, в якій ви знаходитеся, в якій затишно. Around you. Навколо себе. You invite this sphere to condense. Ви запрошуєте цю сферу, щоб вона ущільнилася. And you feel it becomes denser. І ви відчуваєте, як вона ущільнюється. A little bit like the shell of an egg. Трішечки як у яйця скорлупа.
from within, зсередини and from without, ззовні, from the outside. ззовні. And stand. Now we do this crossing of the arms. А тепер перехрещуємо руки. And we open up again and we cross it. Відкриваємо і перехрещуємо. Чу-ланцю. Як I тчу weave a chain. ланцюг. And just have the feeling with this substance here, you use it to really create something which is a protection. І відчуття, що ота субстанція, яка навколо вас, ви її справді використовуєте для того, щоб створити для себе захист. And you create many layers. Ви створюєте багато прошарків. From top to down. Згори вниз. Just with this that you create an impenetrable vessel. Ви створюєте непроникну посудину навколо себе. To take the substance, you weave it into a protective chain. Щоб оту субстанцію взяти, з якою ви створюєте, вчете захисний ланцюг. And you feel this energy also around you. І цю енергію ви відчуваєте також і навколо себе. And now you cross your arms. Тепер перехрещуєте руки. The flat hands show outside. Пласкі долоньки дивляться назовні. And you use your upper arms to push something away. Ви використовуєте зараз свої передплеччя, щоб щось від себе відштовхнути. Upper arms, hands, and you do not open up. Передплеччя, долоньки, ви не розкриваєтеся зовсім. And this keeping things away you also do towards below and above. І це ви робите вниз і нагору. To the floor, to the ceiling. До землі і до неба. You come back Повертаєтеся назад. and use the other hand, back and up. І інші руки. Щось від себе тримаєте на відстані, що вам не треба. And again in the middle. І знов до центру. And maybe with these thoughts in mind, again, everything which is not pure and which is dishonest. І, можливо, знов думки, усе, що не є чистим, що не є чесним. So the impure you push away frontally. Усе нечисте ви від себе відштовхуєте. The dishonest you push away to the earth and to the ceiling. Усе нечесне ви відштовхуєте до неба і до землі. And you close again. E. І And a second E. і друге And you touch, you come back to yourself. І повертаєтеся до себе. And you feel into yourself. Відчуваєте себе. And you stay protected. You create this E again.
Ви залишаєтеся захищеним, знов створюєте and you stay connected with your inner. Залишаєтеся зв'язаним з внутрішнім простором. Then you slowly open up the hands. Повільно розкриваєте руки. And then you decide it's not an openness to everything. I'm only open to the pure, to wisdom. І ви вирішуєте, що це не такий відкритий жест до всього, а ви відкриваєтеся тільки до усього чистого, до мудрості. So imagine behind everything which is impure and which you have to keep away and you have to protect yourself. Тож уявіть собі за усім, що не є чистим, чесним, від чого треба захистити себе, за цим всім. And where you have to protect you against it. Вам треба захистити себе від цього. In the far distance, behind everything, there are forces at work to try to make something good out of it in the far, far distance. А далеко-далеко за цим всім нечесним, нечистим є сили, які намагаються дуже міцно допомогти вам, захистити вас. And you just try, when you now from your heart open up, you try to feel behind everything. І зараз, коли ви відкриваєтеся від серця, намагайтеся відчути оті світлі, мудрі сили, які стоять за усім цим. You do it from the center of your heart, from the depths of your heart. З глибин серця ви це робите. And you try to feel into the depth of the behind. What is it good for? І намагаєтеся дотягнутися до глибин тих сил, які далеко-далеко позаду від вас знаходяться, і які знають, яке добро може вам принести будь-яка ситуація. And only these forces you allow to enter. І тільки цим силам ви дозволяєте увійти у себе. The outer sphere of my aura. Зовнішня сфера моєї аури. It condenses. Вона ощільнюється. It becomes an impenetrable vessel. Вона стає непроникною посудиною. Sharp. Гостро ви це робите, цей жест. Against all impure. Проти усього нечистого, Dishonest. нечесного, Thoughts. думок And feelings. і відчуттів. It only opens. Вона відкривається лише. Slowly turn your hands. Повільно розгортаєте руки. Very carefully go forward. Дуже обережно вперед ідете. It only opens Вона лише відкривається to the divine wisdom божественній мудрості, behind. яка за цим всім знаходиться. And return to your heart. І повертаєтеся до серця. And breathe. Дихайте. The outer sphere of my aura
Зовнішня сфера моєї аури condenses, ущільнюється, it becomes an impenetrable vessel. вона стає непроникною посудою, дниною, Against all impure проти усіх нечистих and dishonest і нечесних thoughts думок and feelings. і почуттів. Turn the hand slowly. Повільно розгортаєте руки, Come forward a little. трішечки вперед пройдіться. It opens only Вона відкривається лише to the divine wisdom behind. божественній мудрості за цим всім. Go a little bit on your heels. Трішечки на п'ятки. Feel the protection. Відчувайте захист. Feel what has to stay out. Відчувайте, що має залишатися поза вами. Feel the vessel. Відчувайте Of your aura. посудину своєї аури. Feel your center. Відчувайте свій центр. And breathe. Дихайте. Розслабтеся. And slowly sit down to listen Повільно to the сядьте. resonance. Щоб прислухатися до резонансу. How do you perceive your body now when you compare it how it was before? Як ви зараз відчуваєте своє тіло, якщо порівняти з тими відчуттями, які раніше були? Before we did this 5-pointed star exercises, this walk in the circle. До того, як ми робили оці вправи, коли з зіркою гуляли і навколо неї теж йшли. And now we did something, we had thoughts in mind, and these thoughts became so strong that we even felt it in our movement. А зараз ми робили щось, про що ми думали, створювали жести з тих образів, які ми мали уявлені. How does your body feel now? Яке зараз відчуття вашого тіла? To experience your upper body and your lower body as different systems, what they are, or do they share a common space? Ваша верхня частина тіла і нижня, вони відчуваються відокремленими чи немов би в одну сферу вписаними? What mood is present in your inner? Який настрій у вашому внутрішньому світі? Does it feel big or small? Він відчувається великим чи маленьким? Round or cubic? Округлим чи кубічним?
look for calm, for quiet in your body sensations. Коли ви шукаєте спокій, тишу у вашому тілі, where do you find it? How do you perceive it? де ви їх знаходите, як ви їх відчуваєте? Is it possible to rest in it? Чи можна у них, немов би, відпочити? And your breath, is it flying away? Is it, be happy to be in a nest in your chest? Ваше дихання, воно немов би летить від вас, чи воно щасливе бути, як у гніздечку, у грудній клітині? The inner activity, does it more want to go out as the bird in your chest wants to go chasing now, or just, or is it happy to stay overnight? Ваша внутрішня активність, вона хоче зараз назовні, як пташка, яка хоче на свободу, чи їй радше хочеться залишитися вдома, у тілі. And despite of everything which can be so difficult, are there traces of something where something of you feels safe, partially, or in a fine way? Незважаючи на усі складнощі, які наразі навколо вас у вашому житті, чи можете ви знайти якісь такі простори, де ви можете себе якимось чином затишно відчувати, захищеними? Do you find an inner hold, inner spaces, inner hands you can rest into? Ви відчуваєте внутрішні простори, в яких ви можете відпочити, які вас тримають, внутрішню підтримку? What's the overall feeling of your body, the upper body, the lower body? Яке загальне відчуття вашого тіла, верхньої його частини, нижньої? To experience them as different systems, what they are, or do they have something in common? Ви їх відчуваєте як щось різне, вони і є різними, чи ви відчуваєте щось однакове у них? What's the mood you are encountering? Який настрій ви зустрічаєте? In this space or in these spaces, depending on how you experience it. В цих просторах. I invite you to relax a little bit longer if you have time, if you can do so. And otherwise you can just trust that during the night what we did will unfold further and start to create an inner network, inner tissues, which also create a sort of support and shelter. І ми зараз запрошуємо вас ще трішечки перепочити. Якщо немає часу, то
Довіртеся тому, що вночі цей відпочинок ще отримуєте і зможете створити внутрішньо для себе такі простори, які утворюють захисток внутрішній. I thank you very much to allow me to work with you. Anastasia, thank you so much for translating. And again, we will hear one new song for you, from you. І ми дуже дякуємо вам за те, що була можливість працювати з вами. І будемо раді знову вас бачити. І зараз прозвучить нова пісня Анастасії. Моя нова пісня. And thank you everybody for helping doing the troubleshooting in the beginning of the lesson. І дуже дякуємо вам за ваше терпіння на початку цього заняття, коли у нас проблеми зі звуком були. Как роза